Доброго дня, друзі. Сідайтеся у ваші стільці комфортніше, бо намічається великий відос. Та не просто великий, а прям великий. Бо в гостях у нашому селі файний хлопак, містер К2 від Creality. Містер К2+, навіть. І почнемо ми з вами здалеку. Перші анонси цього принтера були ще у березні, і розсилати семпли Creality почала вже у червні. На жаль, ми з вами поки замале ком'юніті, щоб нам вислали ніштяки до релізу. Та в цілому я навіть радий. Тому що предрелізні семпли були в дусі Creality забаговані. Якось так в них виходить, що залізо більш-менш працює, а от з прошивкою біда. Тому в інтернеті повно сумнівних відгуків, що, чесно кажучи, просто вже застаріли. Але про це трошечки згодом. Там далі по відео ви бачите по тайм-коду скільки там. Давайте спочатку виявимо наш з вами потужний український інтелект. І спробуємо зрозуміти, а чого семпли вийшли настільки слабкими. На мою думку, найочевидніше пояснення тут, бо це зовсім інший принтер. І список його плюшок прямо про це каже. Так, китайці зарядили сюди і автоматичний натягувач ременів, і нові степ-сервомотори, досить незвичну подвійну систему вирівнювання, тензу в голову і так далі. Не хвилюйтесь, по всім цим пунктам ми обов'язково пройдемось детальніше. Усі ці дари природи було завернуто у вже звичний нам кліпер. Докупи досипали справжніх AI-штук, які я б назвав звичайним алгоритмом, але тоді це буде продаватися гірше. І вийшов сьогоднішній герой. К2+, який ми так довго чекали. Ось тут же і починається наша історія. Вірніше, починається вона з того, що К2 завантажили в морський контейнер, і він плив, аж поки не приплив з лану до столу. Якщо ви не бачили, як я його розпаковував, можете прогулятись по посиланню ось тут, праворуч згори. Тут ми лише швиденько пробіжимося основними деталями. Це перший принтер Creality, який реально не варто таскати одному. 60 кг гроз і під 45 нетто. Його коробка – це куб з ребром у 1 метр. На стрімі я підняв його соло і поплатився за це 3 днями болю ось тут в попереку. Зате, і це великий плюс, запакували його на славу. Тут багато деталей, які радують око, як монетка сороку. Наприклад, пластикові клапани, що тримають коробку докупи, чи тонна спеціально порізаного пінопласту. От що мене не порадувало, так це жорсткість при закручуванні транспортних гвинтів. На відміну від того ж К1С, пани китайці додали тут 2 транспортировочні пластикові розпорки. Вони тримають модуль CFS всередині і теоретично запобігають деформації коробки принтера. Та коли туди залили синього фіксатора, так що він аж вилився з ніші, Creality явно перегнув. В мене вийшло відкрутити ці гвинти буквально за допомогою шуруповерта. Хтось сказав мені скористатися комплектними Г-ключами в коментах. На що можу просто відповісти. Вони б там не допомогли. Це настільки зла затяжка, що я зірвав руками, Карл зірвав шляпку в одного з гвинтів. Благо мені допомогли біти на розмір більше і в форматі торкс. Та насправді краще вже так, ніж відпадання гвинтів у процесі транспортування. Окрім 2 розпірних блоків, це, до речі, ABS пластик, є ще 4 маленькі гвинтики, які тримають стіл у найнижчому положенні. Тепер до інших елементів збірки. На цей раз хлопці з 3-го регіону Blu-ray нарешті задизайнили набір інструментів. Детальніше ми на нього поглянемо трошечки пізніше. Не будьте нетерплячими. Та тут хочу зазначити, що нарешті поліетиленові пакетики на Шанхайщині скінчились, і було прийнято важке рішення зробити фірмові бокси для інструменту. Окрім цього, подальша збірка принтера тривіальна. Треба лише закрутити буфер для філаменту на задню стінку, це обов'язковий елемент для роботи модулю CFS, і причепити екранчик, який цього разу мало те, що згори, як у X1, так ще й нахиляється за потреби. Ось за це прям дуже дякую. Ну і в принципі все. Після поєднання усього добра необхідними дротами і тефлоновими трубками можна врубати. Під час першого запуску принтер, як і усі модельки до нього, проводить базову ініціалізацію і калібровку. Про них буде, ви вгадали, пізніше. А зараз варто лише сказати, що займається приблизно, десь 20 хвилин. І пристрій готовий до роботи. Але не зовсім. З коробки йде не те, що погана прошивка. Мені здається, це взагалі плейсхолдер, і принтер обов'язково треба оновити. Серйозно, він в мене в прямому ефірі не зміг навіть завантажитись, видавши помилку, і тому довелось малюка оновлювати ще 10 хвилин. Як досвідчений оглядач, я злегка натякну вам, що обов'язково треба оновити прошивку, розпакувавши звіра. Вибач, мікрофончик. Приємний бонус, який я хочу відзначити. Тепер майже як бамбуки, Creality кладуть семпл з усіх своїх пластиків. Прикольно, для вибору матеріалу саме те. Особливо зацініть прозорий 5G. Ну і на цьому, надрукувавши тестову бенчі, ось вона досить норм, до речі, я закінчив стрім о 22:00 і пішов
спати. Для прямого ефіру менеджмент принтера в мене зайняв майже 3 години. Але ви впораєтесь десь годинки за 1,5 максимум. Це дуже далеко від стандартних 20 хвилин сетапу, але і принтер то в нас незвичний. Настільки незвичний, що давайте почнемо не з нього. Погляньмо на CFS модуль, а там вже дійдемо і до основного звіру. До речі, якщо вам це не цікаво, під відео завжди є тайм-коди. Стрибайте куди хочете, тільки лайк вгадіть мені, не забудьте. Отже, з далекого погляду це AMS бамбуку. Приблизно та ж форма і логіка, принцип роботи і так далі. Але диявол криється в печиві ловіта від рошен зі смаком малини. Тому давайте роздивлятися детальніше. Перша цікавинка – підключення. Щоб поєднати модулі між собою, Creality використали стандартний 6-піновий роз'єм. Ви його точно бачили у себе в GPU. Єдина різниця полягає у розмірах. Тут він менше, відсотків на 30. Називається досить занудно, це 6-pin Mini PCIe. В принципі, досить стандартний дріт, але тут є декілька цікавинок. По-перше, стандарт. Creality називають його 485, що натякає нам з вами на RS485, тобто серійне підключення. Це цікаво, бо це майже USB, але для індустріального використання. Сам по собі 485 може бути у 2 чи 4 контактній версії. І враховуючи 6 пінов, скоріше за все, тут 4 логічних, земля і силовий на 24 вольти. Самі модулі можуть поєднуватися, причому роблять вони це послідовно, тобто з одного модуля до іншого. На принтері встановлено лише один такий сокет. На модулі CFS їх 2. Один слугує входом з принтера, другий виходом наступного модуля. І таким чином можна поєднати до 4 модулів, і в якомусь з наступних відео ми обов'язково так зробимо. Останній з модулів приєднується до буфера, в якому теж є трошечки мізків. Сам по собі RS485 не зазначає, який протокол має ходити під капотом. Тобто всередину можна запакувати USB, стандартний серійний і навіть TCP/IP за бажанням. На жаль, напряму з'ясувати це можна, лише витративши ще тиждень на возню з протоколом. Тому поки це залишиться таємницею. Я лише висловлю 2 ідеї. Перша і найбільш вірогідна, що тут звичайне серійне підключення, типу як у старих касових апаратів, наприклад. За умови повного дотримання стандарту тут може бути один пристрій Master і у нього до 32 Slaves. Тобто більш ніж достатньо для сетапу. У такому випадку кожен пристрій, тобто кожне CFS, отримує свою адресу. І комунікація, в принципі, дуже схожа на шину I2C. Хто знає, той знає. Інший варіант від мене, під капотом тут CAN-шина. Це теж дуже розповсюджений протокол. Його, наприклад, використовують для клавіш ліфтів у будинках чи у вашій машині. Втім, він розрахований на набагато більшу кількість пристроїв, тому вірогідність не дуже велика. Хоча б дроти тут примітивні, і за бажаннями невеличкими витратами на Алі можуть виготовлятись хоч з витої пари. І на тому дякую. Зазначимо ще пару фактів. Creality усюди просить не смикати дроти на гарячу, але насправді це можна, тільки обережно. Справа в тому, що при відключенні CFS під час змотування ви ризикуєте запустити досить величеньку іскру, тобто силовий контакт розімкнути, і спалити конектор. Втім, з точки зору принтера, він коректно обробляє як відключення, так і підключення у моменти простою, без вимкнення принтера. Хоча краще так все одно не робити. Окрім цього, я не бачу якоїсь залізної лімітації на підключення 5 і більше модулів CFS. Звісно, вбудований мультиплексор вміє тільки в 4 нитки, але і тут не те, що проблема змайструвати об'єднувач на 2 таких чи навіть більше. На жаль, поки китайці скупі на запасні деталі, і перевірити я цього не можу. Але, як буде можливість, спробуємо. Техніки понюхали, тепер давайте понюхаємо механіки. Сам модуль CFS досить великий і важкий, але це так-то і логічно. Почати його огляд варто з нижньої сторони. Тут одразу видно досить велику різницю з AMS. Creality, схоже, почули крики, що нам інколи треба прочищати засори в мультиколірній системі, і зробили легкий доступ до вбудованих тефлонових трубок. Вони сходяться у там же вбудований мультиплексор, поєднуються, і там ще мають стопор, щоб тримати натяг. За потреби можна вручну віджати вал, щоб дістати пластик зсередини. Та й він прозорий в принципі, а значить ситуацію всередині добре видно. До того ж, він моторизований, і це логічно, і пушить філамент далі по трубкам. У самій CFS, в свою чергу, є ще 4 мотори, по одному на кожну конкретну катушку. Вони приводять у рух ось ці вали за допомогою пластикових шестерень, що нанесені прямо на самі вали. Не найкраще рішення, та особливо високого крутного моменту там все одно нема, тож служити, думаю, буде. 4 катушки розділені знизу невеличкими ребрами, причому по краям ребра прям маленькі, а центральне ребро досить велике. А ще ці катушки згори
мають такий собі притискач. До речі, якщо пошукати реально ранні огляди, там цей притискач може бути взагалі відсутній. Нас з вами цікавить трошки інше. Тефлонові трубки тут стирчать нагору, і філамент підхоплюється десь після 10-15 см після заправки. Це гірше, ніж було Anycubic, там просто вставив і тягне. Та оцінка ця дуже відносно, бо працює система нормально. Щоб катушки не прокручувались під час відмотки, привідні вали тут покриті трошки такою грубою резиною. Ця резина, наскільки я встиг протестувати, картон на паперових спулах витирає дуже слабо. Думаю, коли ви відкрутите сотню таких, пил може і заб'є мотор, але поки кайне проблеми. Йдемо далі. Сама CFS сушити не вміє, та вона непогано це імітує. В кожній з двох зон пластику є паперові паучі з силікагелем, які можна відновлювати і заряджати туди знов. Ніякого примусового обдуву тут нема, просто кежуалі сосемо воду з повітря. Але дякую і на тому. Що мене приємно порадувало, так це ущільнювач. По усьому периметру модуля тут знизу йде така собі пласка резинова прокладка, досить м'яка і щільна. Верхня ж частина кришки має відповідну пласку фаску, яка повністю покриває прокладку і таким чином, вибач мікрофон, і таким чином герметизує бокс у закритому стані. У цьому допомагають і два замки-притискачі з обох сторін модулю. Ця фаска, до речі, заходить навіть на задню сторону принтеру, тож герметичність реально зберігається довкола усього блоку мультикольору. Передня панель з мого улюбленого сарказм глянцевого пластику, який чудово збирає відбитки пальців і пил. Під кожним спулом є свій двоколірний діод, дешево білого і червоного кольорів. Якщо все ок, білий діод горить у простої або повільно блимає під час друку відповідним кольором. Раптом у вас щось пішло не так, з'являється зловісний червоний діодик. Та на цьому індикація на CFS закінчується. За усіма помилками welcome to екранчик принтер. Внизу є вже звичний нам по сушкам Creality модуль з гігрометром і термометром, а також індикатор номеру модуля. Це досить важливий параметр для нас, оскільки в слайсері кольори рухаються від 1 до 16 справа наліво. Тобто третя катушка у другому модулі буде мати номер 7. Під час завантаження модулю, а схоже там реально є чому завантажуватись, цей дисплей спочатку пустий, потім показує нулі, і лише коли плата повністю піднялась, виводить свою інформацію. Тобто логічний висновок, що ми можемо зробити, це не просто дисплей з копійчаним датчиком, а якийсь, назвемо його STM32 контролер. Приємний бонус. Вбудований гігрометр міряє відсоток не як дешеві, тобто до 20 і все, а прям нормально. Ліміту його я не досяг, але до 10% він точно доходить. До речі, як і в багатьох конкурентів, окрім стандартної схеми зі зміною кольору, CFS може працювати в альтернативному режимі. Якщо вказати однаковий колір і матеріали для пластиків, то по закінченню однієї катушки принтер автоматично перейде на іншу. Корисна фіча, щоб принтак не простаював зайвий час, особливо якщо він розігрітий. Ну і звісно, як це вводиться в нашому світі, тут мають бути controversial рішення. Схоже, запах бамбулабу все не виходив з мітінгів Creality. І добряче занюхнувши, було прийнято рішення взяти ідею refeed-міток і записати туди трохи даних. Поклеїти на катушки і так продавати. Як це працює, розкажу в блоці про софт. Зараз лише зазначу, що в CFS встановлено 4 рідера, і для зчитування вона може трошки покрутити катушку туди-сюди, поки ви її заряджаєте. Окрім усіх цих цікавинок, це не перший дубль, як ви зрозуміли. На задній стороні блоку можна помітити ще один конектор, який наразі не використовується. Це DC5525 роз'єм, на якому є невеличка, можна сказати, слідова напруга. Я вважаю, що це для майбутнього модуля фена, який перетворить CFS у справжню сушку. Але поки про це казати зарано. Воу, почекайте, друзі, я це сказав трохи поспішивши. Вже після зйомки мені втрапив на очі набір для конвертації К1 в мультиколірного звіра. І одразу все стало зрозуміло. То не вихід, а вхід для зовнішнього блока живлення. І зараз на відео я демонструю саме це. Просто втикаєте сюди 24 вольти і все працює. Ну так буває, лол. Тож давайте потроху рухатись до принтера. Прямо оцим кабелем RS485 ми бачимо, що він приєднується до буфера. Взагалі рішення поставити буфер прямо на принтер і давати його в комплекті мені подобається набагато більше, ніж варіанти у Bamboo і Anycubic. Якщо хтось забув, то нагадаю, Anycubic на мультиплексор забили і поставили 4 входи прямо на голову. Приблизно так само, як зробили Bamboo в своїй AMS Lite і серії A1, A1 Mini. Таке рішення мені не подобається. Голові доводиться тягати досить важкі тефлонові трубки, вони метрові. І до того ж вони ще й бовтаються. А в них ще може і пластик бути, і тоді взагалі там
Ну, коротше, не подобається мені таке рішення. Втім, кажуть, що такий підход дозволяє менше зматувати нитки до заміни кольору. Логіка така, що чим пізніше 4 шланги перетворюються в один, тим менше треба відмотувати. В теорії це пришвидшує процес, як казав один ізраїльський продажний блогер. Але на практиці Cobra 3 в мене міняла колір чи не в 2 рази довше за K2. Ну от і думайте, у більш ранній і класичній системі AMS все схоже на свіженьку систему від Creality. Там 4 трубки поєднуються прямо в модулі, і далі йде лише одна. Так воно і виглядає акуратніше, і шлангів сумнівних менше. В чому тут суттєва різниця, так це в вбудованому буфері мультиплексорі. Давайте трошки поясню, про що я. Ну, спочатку. Буфер у мультиколірних системах потрібен, бо пластик треба тягнути дуже далеко, і відміряти точну довжину подачі можливості немає. Тому під час друку з мультирушія він підкручує ритмічну котушку, там десь кожні 10 секунд, зайва відстань якої потрапляє в буфер, поки екструдер на голові не забере її собі під друк. Під час змотування буфер навпаки дозволяє нам відвести пластик не так далеко, що ж на саму катушку, уберігаючи від повного змотування і пришвидшуючи процес. Так от, для самого модуля CFS буфер особливо не треба. Він має в потрохах датчик, який каже, що катушку змотали чи видали достатньо. Проблеми виникають, коли ви поєднуєте декілька модулів. Creality до цього питання підійшли, додавши третій датчик. Один стоїть у CFS, другий в голові, а третій на півшляху. В ньому є синій діодик, тому коли філамент модуль проходить, ви це помітите. Тут же є і сам буферний елемент, підпружинена така фінтіфлюшка, до якої приєднується трубка. Ось сюди додаткову відстань філамента і потрапляє. У кубіка буфер був вбудований в модуль ACE. Нарешті я згадав його назву. І виглядав якось так. Ось ці висування і ховання і є процес друку. У пруси з їх Rupp-Goldberg системою буфери треба збирати окремо. Вони дуже великі і складні. В бамбу цей модуль кріпиться там же, де і у Creality, і виглядає дуже схоже. Одразу видно, де їм надихались. Ну і, до речі, для справедливості зазначу, що там теж є датчик філаменту. Тобто вони прям дуже схожі. А от у AMS Lite цей буфер вбудували прямо в голову, додавши пружину перед самим екструдером. Усі ці рішення виконують одну задачу, розрізняючись лише зовнішнім видом. Втім, Creality в буфер вбудували і мультиплексор для 4 CFS модулів. З однієї сторони тут стандартний підпружинений вихід для філаменту, з іншої 4 входи для філаменту. Купуючи комбо-набір, ви використаєте лише один з них, і потім за потреби доєднаєте далі. Сам буфер досить забавний. Мені не дуже подобається кріплення пружинки, вона так і проситься випасти. Та й загалом видно, що блок робили максимально дешево. Це не є intrinsically погано, просто зважайте, коли вирішите ним забивати гвіздки. Тобто, по суті, вам в комплекті дають AMS Hub, який так-то коштує в Україні зайву $100. Приємно, нічого не скажеш. І звідси ми вже наближаємось до принтера напряму. Коротка тефлонова трубка поєднує буфер зі вшитою в корпус резиновою трубкою і муфтою. На мою думку, робити жорстко закріплені деталі – це не найкраща ідея. До того ж, оця муфточка в мене вже пару разів розходилася. Автоматика принтера зупинить друк, якщо пластик не дійде до екструдера, але краще б придумали щось понадійніше. Особливо, якщо враховувати, що всередині цієї трубки знаходиться звичайна тефлонова, і якихось гайдів до неї немає. Певно, це і є причина, чому в мене вони розпадалися. Малий шанс, що пластик не потрапить в тефлон і впреться в корпус, існує. Звідси ж трубка йде напряму до екструдера. Тож, друзі, нарешті, 16 тисяч знаків. Господи, це тільки 16 тисяч. Ми можемо перейти до принтера. Залишилось 40. Почати, певно, слід з простого. Площа друку 350 на 350 і 500 мм по висоті. Це прям багато, і ми з вами подивимось, як це застосовувати. Втім, давайте по зовнішності. Передня панель – скло, згори теж скло, є резинова прокладка і там для герметизації. З боків стандартна вінілово-акрилова панель, позаду пластик, нижня сторона сталевий лист. Що цікаво, але не прикольно, переднє скло кріпиться на двосторонній скотч до петель. Тому зважайте на це, розливаючи спирт по всьому офісу. Корпус з алюмінію, двохкомпонентний, зварений між собою. Є 4 резинові ніжки, демпфери нормальні, але серйозні прискорення весь короб все одно будуть шатати, як ми побачимо далі. Екран, як ми вже зазначали, згори. Тачскрін, звісно. І діагоналів 4,3 дюймів. Вміє нахилятись, тач ємкосний, претензій не маю. Задня стінка має 4 отвори. 2 з них це витяжні вентилятори діаметром 80 мм з вбудованим жартом. Нічого ці паназійські пани не вчаться. Знову поставили напівпрозорий фільтр з вугіллям, тільки цього разу ще й загерметизували його з краєчків, щоб сморід АБС виходив наскрізь тільки через сам фільтруючий елемент. Коротше, хлам. Скоро замовити на Алі нормальні фільтри, як китайці поріжуть в шаблон. Третя центральна дірка – нагрівач камери. Потужність тут десь 200 Вт,
може 300. Точно виміряти проблема, далі розкажу чому. Але, щоб побачити його, ми навіть не можемо зняти кришку, на відміну від двох бокових для фільтрів. Четвертий отвір вище – це сміттєкакельна. Про неї трошки пізніше. Всі інші сторони принтера глухі, тобто термоізоляція тут на рівні. Принтбед встановлено на двох моторах з незалежним керуванням, причому настільки незалежним, що воно використовується для вирівнювання цього беду. На мою думку, краще б 3 поставили, але хто я такий, щоб вчити хлопців копіювати схеми Ворона? 2 оптичних датчики хоуму встановлені знизу, і тому при втраті живлення принтак коректно може відхоумити свою позицію. Я взагалі-то хотів з цікавості заглянути в підвал, очікуючи там багато цікавого прямо на стрімі. Втім, знявши нижню кришку, я знайшов там тупо нічого, окрім вище переліченого. Тоді це мене здивувало, але якщо подумати, виглядає логічно, що всі мізки сховали у спині принтера. В комплекті на принтбед йде стандартна PI-накладка, досить шершава, з чудовою адгезією PLA, трохи гіршою ABS і в цілому нормальною для PG і ТПУ, хоча останнє це важка тема. Для нейлона доведеться скористатися Magigu або канцелярським клеєм, хоча маленькі тести в мене приклеюються нормально. З дальнього краєчку беду є невеличкий шматочок, не покритий напиленням. Так і має бути. Принтер тут шкрябає своє сопло. Причому робить він це інколи, і я не дуже зрозумів, від чого це залежить. Сам принтбед здатен розігрітися до 120, і це прям круто. У поєднанні з нагрівачем камери, який здатен підтримувати 60 градусів прям з коробки, і я впевнений навіть 80 при зміні конфігів, це дозволить вам друкувати майже будь-яким матеріалом, який може знадобитись. Одразу ляпнемо пару слів про кривизну. Мені не пощастило, і все криве прям з заводу. Але, якщо глянути на фото деталі на заміну, то можна побачити цирк з нагрівачами, який точно додає кривизни цьому принтбеду під час роботи. Справа в тому, що мікроспойлер на майбутнє. Бед тут живиться від мережевої напруги і має 2 різних модуля нагріву для 110 і 230 вольтів. Ви ще побачите цю схему трошки далі. Ще по загальним деталям. З коробки тут є 2 бокових вентилятора турбіни, повністю опозитні друг для другу. Дують добре, керуються тільки разом, бо сидять на одному дроті контролері. Самі турбінки прості, без додаткових нагрівачей, і трохи перекриваються привідними валами, але декоративно. Окрім цього, є 2 шматочки ледки. Одна біля передньої сторони, а друга отут позаду. Світять вони, відверто слабенько, особливо якщо порахувати тонування скла. І прям проситься на заміну нормальний шмат яскравої стрічки. Благо, зробити це не складно, бо вони від'єднуються конектором. Кінематика. Це класичний Core XY. Для принтбеду, окрім привідних валів, йде ще 4 12-мм лінійних вали, по 2 з кожного боку. Більш ніж достатньо для стабільного руху принтбеду вгору-вниз. Голова встановлена на лінійну рейку по вісі X і 2 лінійні направляючі, цього разу на 10 мм, по вісі Y. По рейкам ковзає каретка з валами, а 2 мотори приховані позаду кришки, і звичайній людині не те щоб досягаємі. Но ми люди незвичні, розберемо. Окрім цього, в правій ближній до нас стороні стоїть веб-камера, яку я вам не покажу. Конектор стандартний, кріпиться на 2 гвинти, видає Full HD 30 FPS, але реально в слайсері ви побачите не більше 10-12. Це все одно краще бомбулабів, лол. На правій зовнішній стороні є NFC-рідер, причому він стоїть в стороні від тримача спула. Трохи дивне рішення, бо катушку треба спочатку прикласти міткою до рідера, а далі вже повісити і заправити. Зате, хоч і криво, але 3-кілограмова катушка сюди влізає без проблем. За бажанням можна надрукувати подовжений тримач, щоб було прям прикольно, що тут є конектор для тефлонової трубки, прямо на тримачі. Тобто, щоб заправити пластик, достатньо лише повісити катушку і протовкнути приблизно 1,5 метри філаменту до голови. До речі, про неї. Перед нами Yet Another Redesign, така собі видовжена версія моделі Scout NC. Дроти живлення сховані в досить такий обережний кабель-канал, який нарешті перестав шкрябати верхню кришку. Сама передня панель голови кріпиться на магніти, і це прикольно. Знявши її, ми отримуємо досить комфортний доступ до хотенду, силиконового носка, самого сопла, а також всіх елементів екструдера. Сопла тут, так, ви вгадали, знову інші. Це якийсь монстр в стилі єдинорогу, наче з тих жахливих відосів, де кінь перекачаний. Ви поняли, про які відоси. По довжині вони: гаряча зона 38 мм, хітбрейк 4 мм, холодна зона 10 мм і екстеншн до екструдера 25 мм. Це сміливо тягне на назву супервулкан. До того ж, гаряча зона тут повністю з міді, лише саме сопло в комплекті з гартованої сталі. Хітбрейк титановий, а далі знову мідь для радіатора холодної зони. Кріпиться воно, як не дивно, класично, простим закручуванням, і по довжині доходить рівно до екструдера. Така довжина сопла диктує певні і досить серйозні промивні обсяги, бо з очевидних причин різак філаменту
філаменту може розташовуватись лише після екструдера і до самого сопла. О, до речі, різак. Давайте поглянемо на процес промивання детальніше. Спочатку К2 паркує голову ліворуч, дає такий собі штир. Далі він з розгону наїжджає на нього, бжик, а він, у свою чергу, натискає на різачок всередині, який прирубує ваш моток навпіл. Різак магнітний, після розрізу сам повертається назад, і в комплекті нам дають ще один просто так. Далі вже справа техніки. Екструдер відмотує пластик назад з себе, там цей процес підхоплює CFS і крутить вже котушку. Відмотавши потрібну відстань, замість неї подається наступний колір. Коли він доходить до екструдера, принтер трошечки піднімає температуру, наприклад, для PLA це з 220 до 240, і пушить пластик. Спочатку йде обрізок старого, що був в соплі. Вичавивши його, принтер протирає сопло. І чавить ще раз, але цього разу вже той, що треба. У якості очищувача тут проста силіконова щіточка, схожа на ту, що в комплекті K1C, але менша і закріплена не на принтбеді. Ну і слава Богу, значить самі беди будуть простішими і дешевшими. До того ж тут є хитра механічна система, що потужно скидує какашки. А вбудована в голову камера навіть вміє дивитись, чи не застряг пластик в каналі для скиду. І після цього усього можна переходити до друку новим кольором. Але не нам з вами, в нас ще не все розглянуто. Давайте розберемось трішки з тим, як тут працює сам екструдер. По-перше, і це очевидно, він Direct. Мотор крутить шестерню, яка потім приводить з пониженням передачі два приводи. Ці приводи механічно пов'язані, тобто тиск на проток мав би бути однаковий, але одна з шестерень підпирається пружиною. Самі шестерні гартовані, але перша, та що привідна від мотора, звичайно сталева. Один з роликів встановлений на пружинному притискачі, щоб за потреби його можна було відігнути. Пружина туга, але давайте подивимось на неї після першої 1000 годин друку, бо поки не рахується. Тут же поряд встановлено й датчик обриву філаменту. Він перед екструдером, що дозволяє максимально ефективно використовувати залишки філаменту. Але вважайте одну річ. Коли на спулі лишилося 3-4 витки, вони спадають, і CFS не здатна замотати назад на катушку. Тому реальний розмір обрізків при мультиколірному друці приблизно 1,5 метра, після закінчення катушки. Сам датчик оптичний, це плюс, бо в кобри він був механічний і досить ніжний, а оптика завжди ламається менше. Уся голова підвішена на тензодатчику, як в бамбуків. Це великий плюс, і якщо заглянути під бед, побачите, що це просто сталева пластина без жодної електроніки, окрім нагрівача. Втім, одну цікавинку тут можна побачити. Це такі начебто ручні колеса для вирівнювання. Вони маленькі вирівнюють так собі, але вони є. Ще з прикольного можна відмітити, що Creality зробили прорізь у кришці, через яку видно шестерню екструдера. Це прям класно, бо видно, коли він крутить і чи зібралося на ньому сміття. У самій голові є два вентилятори. Один досить звичний нам, діаметром 30 мм, використовується для охолодження термобар'єру. Другий турбінка, понижче мотору і позаду хота, використовується для обдуву деталі. Повітропровід розділено на дві частини. Він огортає сопло на 270 градусів і працює задовільно. Окрім усього цього, в голові ще є дві цікавинки. 3 діоди підсвітки, які майже ніколи не працюють, і несподівано камера. Причому не така й погана. Сенсор 4:3, тобто майже квадрат, і роздільна здатність 1600 на 1200 пікселів. Це 96 пікселів на дюйм, і вони навіть кольорові. Втім, прямого доступу до цієї камери у вас нема. Бо, по-перше, тут все дуже складно з прошивкою, а по-друге, Creality зарезервували її для іншого. Оце інше нам і варто обговорити. Перед кожним друком, але тільки з принтера, і тільки якщо ви включили калібровки, принтер буде друкувати два паттерни. Зараз ми подивимось і на них, і на те, як їх бачить принтер. Так, на 25 тисячі знаків я ще раз попрошу вас вгатити мені лайк. Серйозно, цей текст зайняв мене дофігіще часу у написанні і ще більше часу у зйомці. Тому, будь ласка, підтримайте мене одним кліком. Мені за це випишуть зайву миску рису, друзі. Будь ласка. Так от, паттернів тут два. Це Pressure Advanced Test і Flow Rate калібровка. Почнемо з PA. Ось у цьому кутку. І так, якщо ваша модель велика, то вона перекриє калібровку і зіпсує друк. Принтер друкує досить хитрий паттерн. Це 5 квадратів, по яким він їде зігзагом і змінює Pressure Advanced на кожному другому зігзагу. Але кожному першому квадраті. Після цього голова паркується, чистить себе, охолоджується до 140 і принтер робить магію. Він вмикає підсвітку і камеру, їде до тесту і робить фото. Фоткається кожен квадрат, він переводиться в ЧБ і далі шляхом простого китайського де лінія краще визначається, яке значення використовувати. Якщо ви пам'ятаєте мій відос про калібровки зорки, це по суті те саме, тільки компактніше. Відос тут, до речі. Працює досить надійно, результати мені подобаються. Другий тест працює схожим чином. Цього разу
у правому ближньому кутку кукуха принтера виводить прямокутничок. Далі малює на ньому лінії поперек, фоткає і приблизно тією ж самою аналітикою з'ясовує, що там і куди. Ці два тести, на мою думку, дуже крута штука. По-перше, це більшість того, що треба було робити раніше вручну для кожного філаменту. По-друге, це, певно, максимум, що можна витиснути з автоматики. Хотілося б, звісно, побачити ще тест на температуру, але Лік-Реаль цього разу явно це не придумав. Ну і в принципі, це усі калібровки, що доступні з цієї камери. Чому її не додати як ще одну короткофокусну по типу ендоскопа, я не знаю. Певно, дві камери потребують дуже багато ресурсів для активного стрімінгу. Втім, це ще не усі калібровки. Звісно, тут є автовирівнювання беду, навіть у 2 етапи. Спочатку голова їде у центр, і далі по спіралі робить калібровку. Чому спіраль замість сітки, не питайте, не грибу, але по спіралі. Загальна кількість точок 8 на 8, тобто 64. І для кожної калібровки голова тикає 3 рази. Схоже, в когось є травма з вирівнювання, да? Далі голова йде у ліву половину принтбеда і робить мікросуви, паралельно трохи по-різному рухаючи привідними моторами у беду. Це досить важко пояснити і показати, але виглядає приблизно ось так. Цей процес використовується для вирівнювання двох моторів між собою за допомогою невеличкої різниці в мікростепах між ними. Ну і давайте не забувати про автонатягування реміней. 2 мотори NEMA 17, які стоять ось тут за кришкою, мають біля валів ось такі мікромоторчики. Це, до речі, степери. Ці моторчики відсувають вали натягування, поки не буде досягнута відповідна резонансна частота. Схоже, вони працюють нормально. Хоча, знову ж, ми дізнаємося про це тільки коли ремені в мене зносяться. А це питання не одного тижня. Втім, навіть на такий випадок є рішення. Ось ці 2 гвинти, якщо їх покрутити вручну, натягнуть ремені, чи, відповідно, ослаблять їх. Виробник радить використовувати через тисячі годин друку цю систему, коли автоматика вже не зможе коректно дотягнути, і їй буде потрібна допомога. Далеко не відходячи, давайте згадаємо і input shaping. Жодних новин тут нема. ADXL 345 в голові, 2 вісі, вібруємо, поки не довібруємо. Робиться один раз і потім, як рак на горі свисне. Що ще в нас є під спинним капотом? Ну, блок живлення. Звичайний, якщо не враховувати його потужність. Логіка нам підказує, що тут має бути 1200 ватів, але насправді всього 400. Оце потужно, нічого не скажеш. Правда, коротше, зараз все поясню. По суті, у К2 є 2 плати. Насправді їх 4, але це не важливо зараз. Одна, більш класична, керує принтером, як завжди. Тут і драйвери для моторів, і розподілення 24 вольти для всіх інших споживачів. Друга – це розподільник живлення для принтбеду і нагрівача камери. Так, нарешті тут чесні 400 ватів на принтбед і десь 200 на нагрівач. Насправді це досить логічне рішення, адже для принтбеду такого розміру довелось виділити 20-30 ампер, а це прям дуже дофіга. З використанням мережевої напруги витрати опускаються всього до 2 амперів. Приблизно та сама історія і з нагрівачем камери. І тут я додам трошки контексту від себе. Ці ампери не нам з вами, як користувачам, важливі, а Creality, які можуть поставити замість 20-амперного товстого дрота тоненьку ниточку на 2 ампери. Правда, і тут вийшло трохи дивно. Насправді, вбудований нагрівач складається з 2 вертикальних половинок. Одна розрахована на 110 вольтів для Freedom Units, інша на 230 для Європи. Тому у вас завжди буде працювати лише половина від встановленого нагрівача. Ну і так, переробити це не можна. Та й особливо не треба, якщо чесно. Думаю, якщо вже дуже припече, pun intended, на Алішці можна замовити повнорозмірний нагрівач для вашої напруги. Але поки їх там нема. Отже, чесна потужність блока живлення знижується з 1200 ватів, які б нам теоретично треба були, до 350. Це теж багато, але все ж реалістичніше для цього блоку живлення. Плата керування високою напругою прикрита акрилом, і під ним знаходяться твердотільні реле. Рішення мені подобається, бо зазвичай вони служать довше, особливо враховуючи середню кількість примикань, яку цей принтер буде робити. А уявляєте, принтбед буде, типу там, раз в хвилину включати нагрів. Окрім цього, помітно вентилятори, що ми їх раніше обговорювали. 2 витяжних і 1 на вдув через нагрівач. При потребі їх досить легко замінити, тільки ж не забудьте, що це 24 вольти. Звичайні з ПК тут не підійдуть. Є ще один додатковий – турбінка, що обдуває високовольтну електроніку. Правильне рішення, враховуючи, які проблеми були у Чіді з цим. Ще одна цікава річ, яку можна помітити – до моторів йдуть не 4 дроти, як зазвичай, а більше. Чому? Це ще одна довга історія. В цій модифікації моторів Creality взяли простий і зрозумілий нам степер, тобто кроковик, і прикріпили до нього енкодер. Якщо ви не шарите, то це така деталь, яка дозволяє мотору розуміти, наскільки він покрутився. Зазвичай його застосовують у звичайних моторах для точного їх позиціонування. В цьому нашому звірі усі мотори такі, і ті, що тягають голову, і нижні. Чесно кажучи, на перший погляд сенс цих звірів, а вони до того ж значно дорожчі, ніж звичайні мотори, не дуже зрозуміли мені. Степер-мотори працюють по принципу
магнітної фіксації валу в певних положеннях, що їх забезпечують зубці ротора. Додавання енкодера має підвищувати точність самого цього позиціонування. Але чи воно реально впливає, я не певен. Втім, є в цій схемі і один мінус. З часом нульова позиція в вбудованих енкодерах сповзе, і вам доведеться робити особливу калібровку. Інструкція є на Wiki Creality, в принципі там нічого складного. Та один бонус така схема точно має. Тепер голова при позиціонуванні в режимі DIM замість двох кінцевиків просто сточить об скло. Логіка проста. Мотор крутить башку, поки вона не впиратиметься в стінку. Тоді бачить, що струм іде, а голова стоїть, значить ми досягли краєчку. Цей спосіб чимось схожий на старі флопі драйви. Там теж, щоб не ставити кінцевики, перед початком роботи просто відправляли команду «посунься назад на максимум». І виходив цей легендарний. Шарячі тіпи, певно, вже занесли свої брудні пальці над клавіатурою, щоб написати «Так, сенсорлес хоумінг можна зробити і без енкодерів, достатньо просто дивитись на струм, що тече через мотори». Ну, так-то воно так, але з енкодером це значно точніше. І, скоріш за все, точніше і просто рухи. Ми ще поговоримо в пасажі про деталі, які К2 може друкувати, але мікроспойлер я дам вам вже зараз. Це дуже і дуже точно. А поки давайте роздивлятись далі. За спинкою принтера можна помітити невеличкі плати, які схоже транслюють і розводять кабелі для RS485. Впевнений, що схоже має бути і в самій CFS. У самому низу виведено порт 10100 Ethernet для прямого підключення. В принципі, в рамках принтферми може бути корисно. Але от дроти до нього, а вони йдуть не до малої плати з драйверами. І тут нам треба розвернути з вами принтер і зняти ось цю кришку праворуч. За ній знаходиться цілих 2 магічних подарунки. Пу-пу-пу, скільки ж тут плат, можна з глузду з'їхати. Оця ближче до нас, то міні-комп'ютер, по типу Orange чи Raspberry Pi. 2 ядра, 1,25 ГГц, архітектура ARM, а не MIPS, як раніше. Сертифікація під роботу до 80 градусів Цельсія. Досить цікава штучка, фірмова, чорна плата, все як я люблю. Оперативної пам'яті тут 512 МБ. З однієї сторони не густо, а з іншої наче вистачає. Хоча топи каже, що вільно всього 16 МБ. Якихось концептуальних проблем з недостачею я не виявив, та Spoolman хостити прямо на принтері все ж не варто. Ну і раз ми вже в консолі, давайте роздивимось детальніше звідси. При підключенні нам кажуть, що це Tina Linux, заснований на OpenVRT. Хто не чув, то кастомна прошивка для роутерів. Ну вона досить популярна на ринку кастомних прошивок для роутерів. А що ви очікували? От що ніхто не очікував, так це загальноскудні системи. Нема Git. Відсутній VGET. І навіть sudo хлопці не встановили, навіть bash. Тобто root доступ є, а от працювати з ним важко. Це одна з причин, чому мій улюблений скрипт для встановлення всього на світі досі не підтримує К2. Тобто репозиторій існує, а от встановити там нічого. Я чесно покоперсався в прошивці пару годин і можу вам сказати, що зробити щось реально. Але це страждання. Тому можете, господи, не вірю, що я вам це кажу, почекати з рутом. Наразі є лише один патч, який варто зробити, якщо ви наважитесь. Чомусь за замовчуванням Fluid не можна додати вбудовану вебку. Для цього існує фікс. Він буде в посиланнях під відео. Робиться за 5 секунд і додає вебку у Fluid. Ну і, до речі, Fluid нарешті Creality здалися і поставили його з коробки. Він доступний нам на порті 4408. Принтер навіть в браузері вас туди переадресує. Працює, як завжди, нормас, особливо після фіксу вебки. І на цьому ми майже завершили коперсатись в прошивці. Ще пару фактів. У цьому принтері 32 ГБ пам'яті. І він прямо з заводу пише таймлапс. Щоб їх дістати, вам або доведеться прив'язати його до клауду, або підключити за допомогою WinSCP і знайти U-диск в папці /MNT. Там лежать готові зарендерені таймлапси. Досить якісні, до речі, хоч і без паркування голови. Ну і тут можна дістати ті самі фото з голови принтера, які я вам показував 10 тисячами знаків раніше. На цьому, думаю, в нас все. Але до кінець огляду, як ви бачите по таймлайну. Детальніше тут копати нема сенсу, оскільки багато чого просто немає відповідних утиліт. Того ж LS-CPU чи LS-HV. Коли з'являться, будемо знати точніше. А ми повертаємось до заліза. Поряд з нашою недоразбою є ще одна плата. І от до неї вже чимало питань. Навіщо вона? Що вона робить? І як? Хто я? Думки в інтернеті розходяться. Одні кажуть, що я Антон, другі кажуть, що я Ладно, вибачте. Однозначно можна сказати, що тут є NFC-рідер для катушок, але заліза значно більше. Сюди ж приходить шлейф дисплею і дротовий інтернет. Тож моя думка, що це плата-асистент-розширювач. Вона з'єднана з основною чимось по типу USB 3 і виконує допоміжні функції. По суті, розширення оригінальної плати для додаткових фінтіфлюшок. З цього всього стає зрозуміло, що велика плата позаду – це по суті просто контролер. Зараз часто пакують
і разбою умовну STM-ку разом на одну плату. Але ніщо не заважає вам розділити їх і розвести у різні сторони, як це робили на зарі кліперу. І на цьому з підкапотною електронікою все. Зі своїх вражень лише додам, що плат багато, вони складні і кастомні, що явно не робить цей принтер надто дешевим у виробництві. Думаю, деталі під заміну всієї електроніки легко перевалять за $100 тільки у виробництві Creality. Збираємо все назад по тій же схемі і йдемо коперсатися в софті. Як я вже казав, з заводу тут встановлений флюїд, але якщо ви будете рухатися Creality Way, то можете його навіть ніколи і не побачити. Справа в тому, що хлопці з червоної країни плюнули на свій форк Кура і форкнули Orca Slicer замість цього. Таке рішення ми з вами точно поважаємо. Orca мій улюблений слайсер давно. Для нас це означає кілька речей. По-перше, цим слайсером можна користуватись. Так, він все ще кривуватий, та й деякі поля фанати рису посували туди-сюди просто для того, щоб відрізнятись. Але майже усі фічі збереглися. Я б зі своєї сторони хотів би переходу просто на чисту орку. Але це не шлях євангелістів. Втім, ніхто вам особливо і не заважає. В орці вже є профілі, вони тупо перенесені з Creality Print. І підключивши флюїд, ніхто не завадить вам заливати файли на друк прямо з ванільної орки. Та є кілька зірочок над кожним з моїх речень. Стільки, скільки у вас діточок. Так, використовуючи чисту орку, ви втратите вбудований у Creality Print плагін. Він не те, щоб багато вміє, але філамент вам доведеться вручну переписувати з CFS, замість простої кнопки імпорт. А ще, Creality Print малює в свій інтерфейс керування. І тут вже буде видно вебку без жодних танців з бубном і прошивкою. Усе це, звісно, весело, та я, думаю, все ж лишусь на чистій орці. Занадто мене втомлює тримати по 10 слайсерів на 10 виробників, вся різниця яких полягає в кольорах і свистоперділках. Інша концептуальна проблема – керування. Тут вже складніше, адже флюїд з коробки не вміє робити усі ті розумні штуки з друком паттерну і його аналізом вебкою. Тому якщо вам потрібні калібровки і ви хочете використовувати чисту орку, доведеться залити файл і вручну включити його на друк з рідного дисплею. Хоча б Creality Print ці калібровки викликати вміє, і на тому дякую. І мапінг філаменту. Логіка тут проста. Що у вас заряджено в CFS, має бути прописано в слайсері. Це, звісно, якщо відправляти на друк прямо з компа. Якщо порядок відрізняється, знову ж таки доведеться підняти дубцю і вручну на дисплей принтера обрати, який, куди і чому відповідає. А ось мапити Creality Print вміє, і отже отримує бал в нашому віртуальному змаганні жаби і гадюки. До речі, гадюко, а що ви робите ввечері? Якщо ви вже підійшли до принтера, давайте роздивимося зміни інтерфейсу детальніше. На першому екрані у нас все звично. Графіки температури, клавіші для швидкої їх зміни. Тільки додалася температура в камері, але працює вона точно так само, як і все інше. На другому екрані все цікавіше. Тут аж 4 вкладки. На першій все просто, це керування кінематикою, екструдером і так далі. На другій можна обрати, який філамент у вас завантажено і куди, а також заправити чи вийняти його з екструдера. Вкладка ця дуже важлива, адже наразі 90% філаменту у вас буде без міток. Звісно, ці мітки можна переклеїти на нову катуху, але і тут є підводні камені. В кожній такій мітці записано дофіга інфи. Ось вона перед вами, а я коротко поясню, що тут і куди. Перша строка вказує на слот, куди завантажено філамент. У кожного CFS їх 4, від A до D. Далі йде State. Що він означає, достовірно невідомо, адже від зарядженості цей параметр не змінюється. Remaining LAN вже цікавіше. Так, принтер прямо як Spoolman рахує, скільки ви витратили філаменту. І навіть, відповідно, показує у інтерфейсі їх витрату. Досить прикольна фішка. Бренд, назва і тип, тут все очевидно. Наразі буває лише Creality і Generic, тобто без бренду. Так зазначаються усі пластики. Думаю, в майбутньому хтось напише конфіги для усіх основних філаментів, а поки тільки так. Густина, ви зрозуміли. Навіщо ця інформація принтеру, спитаєте? А тому, що він передає це у слайсер, той самий Creality Print, який насправді орка, і автоматично задає параметри друку. Те саме стосується і 3 параметрів нижче. Pressure Advance не той, який калібрувався, а той, як стоїть як fallback на випадок проблем з калібровкою або її відсутності. І нарешті останні параметри. ID виробника Creality для себе обрали 0276, а також серійний номер катушки, її кольору в хекс форматі і чи була вона прочинена рідером. З усієї цієї інформації ми можемо винести пару уроків. По-перше, в комплектних катушках не вказані жодні умови, які можуть обмежити використання рандомних безерфідових катушок. Це добре. По-друге, ми з вами все ще не розуміємо, як принтер трекає витрати. Якщо у катушок не унікальний номер, то як він їх розрізняє? Оце усе та інші питання від глядачів чекайте внизу під відео. Та ні, я жартую. Кукуха поїхала в мене. Ще у 13 років. Не можна ж просто зробити відос на 40 хвилин і не дорозповісти таку цікаву річ. Це буде вже 3-й раз, коли я попрошу вгатити лайк за роботу. Бо з цими Creality можна реально кукухою поїхати. Так от, поряд з усіма цими файлами є ще файлик TN Data. В ньому і зберігаються ID філаментів і скільки в них лишилося душі. Дивіться.
В першому полі вказується унікальний код в 16-ковій системі, який вказує на ідентифікатор котушки. Це оця страшна стрічка з АБ і так далі. Зверніть увагу, що для котушок без міток унікальний ID відсутній, а значить і витрати їх трекати принтер не може. Так і є, вони на дисплеї показуються завжди повні. І тут же ми бачимо залишок по довжині. Для катушок без міток це 100%. Для тих, що з мітками, реальні числа. Але насправді не дуже реальні. Я вирішив перевірити, чи буде принтер бузити, якщо перевитратить філамент. Коли в мене скінчився чорний, я просто намотав на ту ж катушку ще метрів 50 і зарядив заново. В результаті залишок лишається на 1%. Але жодних претензій принтер не виявляє і спокійно друкує. Тобто, якщо дуже прижме, завжди можна переклеювати мітки з катушки на катушку. А ще цікаво, хоч я і не впевнений, чи робили так принтери раніше, що після руту в папку UserData кладеться файл UserAgreeRoot. Тобто, віддавши його на сервіс, хлопці цей файл побачать і будуть знати, що принтер ви рутанули. От наче і пу-пу-пу situation, але як хлопці отримують доступ до цього файла, не рутанувши принтер до цього? Незрозуміло. Може, китайці цей факт просто не продумали. Дізнаємося з часом. А поки повернемось до того, з чого починали. У третій вкладці можна обрати, які калібровки проводити перед друком, а також чи використовувати AI-фічі для детектингу спагетті. У четвертій ж можна запустити стандартні калібровки, те що self-тест. У третій менюшці все по-старому. Це просто список завантаженого G-код на принтер, де можна обрати і вирішити, що саме вам треба друкувати. Йдемо далі. Четверта ж менюшка цікавіша. Сюди запакували усі налаштування, причому до класичних додали вбудовані в кліпер штуки. Наприклад, після заміни сопла чи нагрівача робити бедпід через консоль Fluid вже не обов'язково. Достатньо обрати необхідний пункт тут. Ну і звісно, усі стандартні штуки по типу мережі, клауд аккаунту, системи. До речі, пароль від мого принтера Creality нижня чорточка 2024. Користуйтесь на здоров'я. В останній п'ятій вкладці зібрана різноманітна допомога. Тут можна витягти логи з принтера, якщо ви хочете на них глянути, а також передивитись усі коди помилок і посканити QR на вікі Creality. Класна штука, але поки не дуже корисна. З часом допилять. Це вони у бамбуків підгледіли. І на цьому з екранчиком все. Цей інтерфейс мені завжди подобався. І зараз, після невеличкого розширення, він став тільки краще. І давайте, поки ми ще не докотилися до семплів друку, поговоримо трошечки про проблеми в ком'юніті. Якщо ви прямо зараз сходите на Reddit по K2, то побачите чимало баг-репортів. Втім, це не зовсім коректно. Такі треди існують в основному для того, щоб вирішувати проблеми. Тому, звісно, вони трапляються. Але вважати, що це суто проблемний принтер, це прям класичне упередження уцілілого. Ті, в кого все працює, напишуть пост зі значно меншим шансом, ніж проблемні випадки. З усім цим в голові давайте погортаємо Reddit. Найчастіша проблема, що виникає у людей, погана адгезія першого шару. Ну тут мені лишається тільки плюсанути. Стіл в мене, як і в багатьох, кривий. Ось вам, наприклад, мій бедмеш до корекції. На щастя, є два способи коригувати. Гвинти знизу працюють як серйозна корекція, а для більш тендітної я просто підкинув 2 листа паперу під принтшит. Спрацювало, стало краще, але звісно, що Creality слід підтягнути свій quality control. Наступна проблема – криві вали. Це я на ютубі і у інших оглядачів бачив. Періодично трапляється один чи другий кривий вал беду. Проблема полягає в тому, що ось тут згори Creality чомусь зажалений підшипник. Верхня частина валу ніяк не зафіксована в посадочній кришці, тому може легко постраждати при доставці. Будь ласка, будьте уважні і перевіряйте за можливості стан. Або просіть наш сервіс розпакувати і перевірити принтер за вас. Ну і в принципі все. Більше якихось системних проблем на Reddit не знайти. Хіба що якихось невезучих one-off покупців. Буває. Ну що, друзі, час подрукувати. Семплів у нас багато, тож зробіть перерву, сходіть за кавою. Якщо ви вже, давайте продовжувати. Почати слід з простого. PLA, моно і мультиколір. Зараз перед вами усі моделі, що я надрукував в режимі мультикольору. Pleased to say, що в мене особливих проблем не було, окрім однієї. З якоїсь причини між Perch Tower і модельками принтер тягне павутиння. Що ж кажете? Я не розповів принцип роботи мультикольора? Yes, honey, додамо ще пару тисяч знаків. Втім, насправді тут все не дуже складно. На відміну від звичайної STL-моделі, для друку підходять тільки файли 3MF. Вся справа в тому, що STL може вмістити лише одне тіло в собі, замкнуте і цілісне. 3MF-файли дозволяють мати декілька тіл, яким призначаються різні кольори. Як це приблизно виглядає, ви зараз бачите на екрані. Беремо модель, спроєктовану під мультиколір, і зазначаємо, яким деталям відповідає який колір. Коли приходить час, принтер обрізає філамент, паркує голову, двічі прочищає сопло і починає друкувати наступним кольором. Тут важливо знати дві речі. По-перше, якщо деталі досить мілкі, то кількість сміття легко може бути більшою за кількість надрукованої деталі. Так було, наприклад, з цим котиком, де червоні елементи настільки маленькі, що принтер друкував їх 2 сек.
а заміна кольору тривала 2 роки. Ладно, поясню цей жарт детальніше. Заміна кольору, враховуючи відведення голови і зміни температури, у К2 займає рівно стільки секунд. Цей час може варіюватися, але не сильно. І весь цей час принтер не друкує. Орка, як і Slicer Creality, покаже вам ось тут згори, скільки буде замін філаменту. Помножте на час і отримаєте додатковий термін друку до самої моделі. Друга річ називається Prime Tower. Пам'ятаєте, як ваш принтер перед друком малює невеличку лінію в стороні від моделі? Так от, це треба робити для кожної заміни кольору, щоб ваша модель виглядала охайно, а не якось ось так. Для цього поряд з основними моделями друкується ось така башта, куди принтер також витрачає філамент. В принципі, якщо вам пофіг, можна налаштувати, щоб принтер замість цієї башти друкував рандомну деталь. Так ви хоч трошки, але зменшите сміття. Ох, сміття. Куди ж без нього? Ось ця майже повна надрукована коробка від спулу зібралась в мене всього за 1,5 тижня використання принтеру. Його дуже багато, і найсумніше, що робити з усім цим особливо нічого. До того ж, навіть для теоретичного використання вам доведеться активно його сортувати. По-перше, за типом матеріалу. Щоб була хоч якась надія його кудись притулити, доведеться розділяти ABS, PG, PLA, TPU. І по-друге, за кольором. Якщо ви, наприклад, юзали Rapid PLA і звичайний, додайте ще й це у сортуванні. І все це заради того, щоб зробити а. Сумнівний філамент для принтера, купивши деталі на $2000. 2. Трохи менш сумнівний філамент для 3D-ручок, бо їм пофіг. І 3. Щось інше по типу відливання з пластику за допомогою силіконових молдів всілякого хламу. Коротше, як це не сумно, робити зі сміттям, крім як викидати, особливо нічого. Єдине, що є в ваших руках, це друкувати побільше. Треба пояснення, да? Справа в тому, що кількість сміття від кількості моделей на друк не змінюється. Тобто, одну я жабу надрукую чи 4, замін кольору буде однакове число. Тому зважайте на цей факт і намагайтесь використовувати мультиколір найефективніше. А там, можливо, і в прошивці щось прикольне придумають. Наприклад, я думаю, що робити заміну філамента можна без какулік взагалі. Для цього треба просто додати рандомну модельку, і щоб після заміни пластику ми не какульки клали, а витрачали певну кількість на цю модель. Ну, або ще щось. Я ж не справжній інженер, а просто актор з вашого телевізора, який потужно захрип на 50 тисячі знаків. І так, настав час у четверте попросити вас лайк за роботу. Якщо ви ставили кожен раз лайк, як я просив, то це буде якраз знову відновити лайк. Кожні 7,5 хвилин. Мені так завіщав містер Біст. Так от, окрилені знаннями на чайкар, давайте повернемось до нашого сонечка. З друком PLA проблем майже не було. Окрім вищезгаданого павутиння, раз на 5 друків в мене, з незрозумілої причини, CFS не могла пропихнути зі слоту А пластик до екструдера. Лікується ребутом принтера, причому він навіть відновить друк моделі, тому за серйозну проблему я це не вважаю. Цікавий факт, при заміні філаменту в хоті температура екструзії виставляється не по зарядженому філаменту, а по тому, що був раніше. Це гарантує, що у випадку заміни ABS, наприклад, на PLA, принтер нормально промиє собі сопло, а не заб'ється недогрітим ABS. Висуваю пропозицію перейти до справжніх тестів. Ось вам для затравки тест Autodesk, який вже точно втратив актуальність. Серйозно, жоден сучасний принтер не фейлив його. Він настільки занудний, що я одразу перескочу на наступного звіра. Якщо ви не проти, на правах людини, яка випускає огляд пізніше, я відповім на один коментар. Він був у відоса Кубастіка, та я його чемно вкраду собі. Йдемо по порядку. Тепер зроблю нормальний обзор з VFA-тестом і ряб'ю. Цей момент я принесу трошечки далі, до усіх інших калібровок. Які реальні ускорення? Реальні прискорення з рідного профілю для HyperPLA, тобто найшвидші, 12 тисяч для звичайного друку, 5 тисяч для стіночок. На мій погляд, досить гідно, та є але. На офіційному сайті написано до 30 тисяч, від яких тут залишилось навіть не половина. Так роблять всі виробники, до речі. Чому? Маркетинг, хлопці, маркетинг. Откритий кліпер ілі опять обрізаний. Так. Тобто відкритий обрізаний кліпер. Все правильно сказали. За сколько нагрівається камера і до якої максимальної температури. Тоже про стол і hot-end. Максимальна температура камери 60 градусів. Стіл гріється до 120, сопло до 350. По часу нагріву. Зараз він перед вами на екрані. В принципі, сюрпризів тут нема, крім одного. Виявляється, нагрівач камери у К2 не здатен прогріти камеру вище 50 градусів. Я почекав аж 48 хвилин. І це максимум, який я дотягнув.
Навколишня температура була близько 20, тобто ідеальніше нікуди. Ось така от новина. І раз ми вже тут, ось перед вами шумозамір принтера під час активного друку. Тут немає динаміків для активного шумодаву, але й без нього все знаходиться у більш ніж адекватних рамках у 60 дБ. Какой максимальний об'ємний розход у Хотенда. Для кожного пластику прописаний свій. Офіційно це 40 мм кубічних, але реально... Ось вам тест, погляньте самі. Вище 32 мм все стає дуже погано. Когда появиться в орке, или уже є. Так як Reality Print то тепер орка, то й з'явився він майже відразу. Профілі просто переносяться. До речі, профілі нормальні, є багато різних висот шару і матеріалів. Тут в мене претензії відсутні. Ну і щодо інших калібровок. По точності ми можемо повернутися до Autodesk, де випали усі з 5 циліндрів. Міряти лінійкою мітки навіть сенсу не бачу, тут і так усе добре. А от що варто поміряти, так це улюблену капусточку. Результати зараз перед вами на екрані. Я заморочився і навіть вписав в Excel табличку все як треба. Навіть по 3 рази обмірявши необхідні значення. Давайте ще раз поглянемо на максимальні витрати. Це взагалі цікавий тест, бо інколи він від пластику залежить більше, ніж від ходу. І що я можу сказати? Результати мене особисто приємно радують. Подаємо звичайний CR PLA, ставимо об'ємну витрату від 10 до 40, крок 1 кубік друкуємо. Виходить ось така штука, де цікаво дві речі. По-перше, на 11-й рисочці принтер автоматично став на паузу, сказавши, що потік не відповідає витратам. Тобто тут дійсно не просто датчик філаменту, а саме датчик витрат потоку. І це круто. А по-друге, 11-та рисочка відповідає потоку у 32 куби. 32, Карл! Це дуже і дуже багато, особливо враховуючи, що це звичайний пластик без якихось там присадок. Треба буде тест провести зі швидкісним. Там, мабуть, всі 40 кубіків ми і отримаємо. Да, неочікувано приємний результат. А що там по VFA? Ставимо від 100 до 400, крок 20 мм на секунду, друкуємо. 400 мм це якраз, до речі, 30 кубіків. Як в минулому тесті, наш екструдер без проблем пережив. Ну і що тут сказати? Результати мені знову ж підняли настрій. Найбільше артефакти видно на 30 і на 0 градусів. На швидкості у 140 мм на секунду. Чим вища швидкість, тим менше дефектів. Але це і логічно, враховуючи особливості кінематики цього принтера. Тут цікава ще одна річ. Якщо переключити ворці зі швидкості на кубічні витрати, то ми побачимо приблизно ті ж самі 32 кубіка на верхніх шарах. І вони надрукувались без проблем. Це ще раз підтверджує наші з вами висновки з минулого тесту. З мультикольору мій улюблений результат – оці жаби. Вони рухливі, виглядають бомбезно, ще класно демонструють фічу з відміною друку. Ось, погляньте, в мене на першому проході дві крайні жаби відлипли. Я ж відмінив дві модельки і залишок надрукувався без проблем. Альтернативно пропоную поглянути на ось цього ската. Він виконаний по схемі тканини, тобто має багато ніжних переплітаючихся частинок, що забезпечують його рухливість. У цій моделі вони працюють ідеально, кожна окремо, тендітна і красива, наче жінка. А от у іншої моделі вони трошечки спеклися. Усі інші деталі цих скатів вийшли без жодних проблем. Ну що? PLA потикали, час перекотитись у світ ABS. Усі моделі в цьому тесті з нього червоні, щоб відрізняти. Взагалі-то я друкую з ABS не так вже й часто, тому і моделей тут буде менше. Почати варто з тесту Autodesk, який майже не відрізняється від PLA варіанту. Хіба що, і це хохотачно, ось цей звис виглядає краще. Не думайте, що це заслуга ABS, просто в його профілі через камеру з підігрівом вентилятори дують сильніше. От і звиси вийшли краще. А ще сопельок менше. З приводу точності тут претензії відсутні. Як і у PLA моделі, всі 5 циліндрів випадають, наче око у зомбака. Для детального вивчення можна ще оглянути ось цей тест усього на світі. І тут ми бачимо декілька цікавинок. По-перше, перший шар. Він не ідеальний. Якщо зловити світло, то помітно, що шари легли не один до одного, а трохи в'яленько. Хай буде так. Схоже, автоматична калібровка потоку не замінює ручну. Шокер, я знаю. По-друге, місцевий інпут шейпінг на швидкостях, характерних саме для цього тесту, а це десь 100-200 мм, добряче так згладжує повороти, від чого текст стає не дуже той чітким. Особливо це помітно ось на цій мікромодельці, де прочитати взагалі нереально. І так, я її надрукував двічі, щоб впевнитись у повторюваності проблеми. Нарешті, по-третє, на передній стороні, зловивши світло, можна побачити певне ехо літер. Це в цілому історія характерна для усіх принтерів. І тут, якщо спеціально не шукати, не побачите. Позаяк воно все ж є, і промовчати я не міг. Нарешті, мікрокубік для калібровки. Версія стильна модна, не те що раніше. Тут взагалі проблем не видно. Кубик і кубик.
Загалом цей принтер явно здатен друкувати ABS і робить це не гірше, ніж пила. Раджу до використання. Тільки зважайте на перший шар, він не завжди прилипає коректно. Другий по популярності і третій в нашому списку йде PETG. Не дуже його люблю через неймовірну сопливість, зате дешево. Знову ж, без неочікуваних сюрпризів. Моделі з PETG виглядають шикарно. Цей помаранчевий, трохи прозорий колір їм дуже пасує. І слава Ісу, жодних проблем з екструзією чи якістю я не побачив. А ще комплектний лист Pay без проблем віддав мені деталі, при цьому навіть не порвавшись. Чудовий експірієнс. Спроби надрукувати щось з ТПУ були К2 повністю відкинуті. Максимум, що я зміг вичавити, це оцю одношарову пластинку, перш ніж екструдер зробив це. І це. Кожен раз, максимум на другій хвилині, він зажовував екструдером філамент і автоматично ставав на паузу через проблеми екструзії. І хотів би я щось ще додати, але розповідати особливо нічого. Я спробував 88А і 95А по шорам, і обидва вели себе повністю однаково. Перетягнути пластик напряму, через тефлон, навіть через буфер не допомагає. Сила притискання на шестерні подачі, схоже, завелика, і якось її виправити тут неможливо, адже відсутній регуляційний гвинт. А от з PACF зовсім інша історія. Він друкується, і друкується для такого матеріалу, я б сказав, добре. Взагалі такі складні штуки, як поліаміди, важко оцінювати стандартними термінами. Скажімо, по міркам умовного PETG це не соплі, це повноцінний синусит у принтера. Але я людина прохавана і знаю, що це просто означає, що клятий нейлон недосушений. Сушити його, до речі, радять при 100 градусів лоу. Основна біда тут виникає на звісах. Очевидно, що 300-градусний нейлон ще й в нагрітій камері принтер не хоче сильно холодити. А також кліренс-циліндри тепер випадають тільки до 0,4 включно. В принципі, для технічних деталей цього має вистачити, тому за бажанням обмазатись нейлоном отак от можна. Тільки не забудьте його просушити. Друзі, невеличка лайф-вставочка з приводу набору інструментів, які дає Creality. Він йде у такому красивому боксі. Тут є нормальні кусачки з пружиною, не такі сині, як зазвичай дешеві роблять. Різачок. Тримач для біт. Особливо наркоманська біта форми літери Г, яка відкручує сопло. А також клей, мастило, флешка, різні Г-ключі, і там на дні є прочищалка для пластику. Ну і плюс набір біт, з якого я вже одну провтикав. Запаковано все в класний акриловий кейс, і всередині навіть є піна, щоб воно майже не гуляло. Коротше, супер набір, набагато краще, ніж було раніше. Вже коли я дописував цю повість, Bambu Lab дропнули аж 2D. Спало ембарго і багато блогерів розповіли про свій досвід. Опустити такий факт у цьому огляді я не міг, тож давайте обговоримо конкурентність К2. Як не дивно, аж 2D це конкурент у зовсім іншу сторону. Подвійний екструдер це дуже круто, але не так, як Toolchanger від Prusa. Фішки з лазером і різаком, на мій погляд, повна лабудєнь і в гарному принтері просто не потрібна. Усі інші розумні ніштяки ми побачимо в роботі лише згодом. Втім, вже зараз видно, що шляхи Bambu і Creality розходяться в різні сторони. This is the last ride. В той час, як К2 на офіційному сайті коштує 1,5 зелених президенти, Bambu просить 2200 за свій новенький принтер. При цьому він менший, важче в обслуговуванні і навіть не має деяких фіч. Нечуваний мув з точки зору Bambu. Я не знаю, що треба користувачам Bambu, бо я X1 бачив в житті лише пару разів. Втім, люди в коментах дуже часто писали, що мріють про більшу і швидшу версію. Схоже, Creality вирішили запропонувати людям іншого табору саме це. І це прикольно. Що більше конкуренції, то кращі принтери ми з вами побачимо. І це одна з причин, чому в принципі з'явився К2. Зараз же пропоную лише сидіти рівно і кайфувати від того, що в нас є. Так? Здорованю. Схоже, я зовсім у джахурі з цим оглядом. А ми з вами докотились до висновків. Що можна загалом сказати? У Creality вийшло зробити дійсно проривний принтер, який не просто копіює свіжі плюшки Bambu, а якісно їх доповнює своїми ніштяками. Причому, якщо конкуренти йдуть у світ проприєтарщини, кліпер під капотом і відкритий флюїд ясно натякають, що євангелісти 3D-друка не соромляться свого open-source коріння. Я, як просунутий користувач ПК, таким мовом можу лише порадіти. Необхідність для всіх фішок використовувати слайсер від Creality мене не дуже радує. З однієї точки зору, зрозуміло, це необхідний двіж, особливо враховуючи кипу всіляких калібровок, нових моторів і так далі. Та з іншої, було б класно жити в фантастичному світі без 10 майже однакових слайсерів, які відрізняються лише скіном і кривим плагіном в комплекті. Звісно, лишається ще питання надійності і обслуговування. З цієї точки зору мене відверто бісить, що з кожним принтером ми отримуємо ще одне нове, неймовірне сопло. Метод калібровки беду, екрани материнку, you name it. Давно вже Creality пора виправити
випрацювати якусь схему по типу тік-так Intel, коли один рік додають софти, полірують, інший випускають нове залізо. З протилежної точки зору подивіться, куди ця схема Intel завела. Тож, мої поради лишаються зі мною, а Creality вже якось розбереться без мене. До речі, наступний огляд на принтери буде на молодшого брата K2, як я думав, коли писав цей текст. Creality High. Зараз він вже в мене є, ось там стоїть, і можу вам сказати, що забудьте проклятий Core XZ. Ми тепер знову випускаємо бетслінгери. А на цьому ми, в принципі, підійшли до кінця. З вами був Тоха Бездредний. Так, в мене від напруги випали дредіки. І я буду прощатись. Приємного вам дня, і щоб ваш транспортний гвинт відкручувався легко.